До слова запрошується депутат Львівської міської ради Руслан Кошулинський. Слава Україні! Вітаю вас всіх, друзі! Ми всі сьогодні рідні брати і сестри, тому що ми всі маємо в душі наші переконання, наші цінності, які нам передав наш провідник. Навряд чи когось тут треба переконувати, чому ми шануємо Степана Бандеру. Я себе запитував, а чому вони так бояться Степана Бандери? Чому настільки в них величезний страх перед Бандерою? А тому, що тоді треба змінити повністю світоглядові цінності. Тоді зміниться їхня комфортність життя. Тому їм страшно втратити свою власність. Тому країна буде, як казали бандерівці, без пана і без хлопа. Тоді зовсім інша країна буде, коли Степан Бандера і його цінності будуть домінувати в країні. Тепер ви розумієте, чому досі Степан Бандера не герой України? Що заважало взяти ручку і підписати указ про присвоєння звання Героя України? Скільки на це треба було часу, чи скільки для цього треба було сили внутрішньої, переконань внутрішніх для того, щоб це зробити? Щоб весь світ і вся українська нація знала, це цінність, його ідеї загальнонаціональні, а не ось тут між собою ми будемо говорити. Бо дія і чин саме так. Чому ж ми шануємо Степана Бандеру? Звідки він взявся, той Степан Бандера? А тому, що була родина і суспільство. Родина, яка навчила, дала цінності, і українська нація, яка його підсилювала, підживлювала. Неможливо було просто 20 років боротися без влади, без держави, без грошей, з окупантами, з різними окупантами. Сьогодні часом говорять, ми вже змучилися від війни. Так багато часу. А ви подивіться, як він, чи він би змучився? Та ні. Він не змучився. Наше завдання – пам'ятати. Пам'ять не просто так. Пам'ять сама не живе. Пам'ять творять. Творять своїми діями, своєю молитвою. І кожен на своєму місці. Тому і називаємо ми вулиці, площі, проспекти. І слава Богу, що хоча б трішечки змогли посунути того, коли вже в Києві є проспект Степана Бандери. Коли вже можна це говорити, що ми йдемо і ідеї Степана Бандери множимо і втілюємо його не просто серед нас, але й в закони України. Я собі не уявляю би, що би сказали наші попередники, коли зараз землю українську продають іноземцям і за це голосують? Що би сказали, коли ворогу голосують за амністію і голосують за це в парламенті? Так воно є. Але наша дія має бути поступальна. Ні кроку назад, постійно вперед. Що би не робили наші вороги? Як би вони не завуальовували, як би не закривали, стій на свому, пхай свого плуга, бо якщо не будеш свого пхати, вибачте, будеш пхати чужого. То, що зараз запихають українців, виїжджайте за кордон, ви ніхто, влада не ваша, країна не ваша, земля не ваша, ви вже ніхто. Тому докупи, в кулак і вперед, за тими ідеями, за тими постановами, за тими напрямними, які дав нам великий Степан Бандера. Слава Україні! Героям слава!